Я вітаюся і кажу доброго часу доби усім тим, хто дивиться телеканал ЮА Тернопіль і програму «Файний ранок» і дивиться на оці два посміхнені обличчя. Та не тільки два посміхнені обличчя будуть у студії «Файного ранку», тому що, друзі, як ми вже анонсували, сьогодні до нас завітав особливий гість. Цей хлопець не сидить на місці. Він студент-медик. Завдяки йому у Тернополі з'явилися контейнери благодійності. Він активно веде свій інстаграм-аккаунт, де розповідає про різноманітні медичні процеси. А також він відносно недавно поставив перед собою таку амбітну ціль – обміняти скрепку на медичний кабінет. Як це все відбувається? Чому виникла така ідея? Взагалі, як її втілювати у життя? Ми вже розпитаємо прямо зараз у Віктора Гуньки, який завітав до нас у студію. Доброго ранку! Доброго ранку! Тисни руку, доброго ранку! Привіт! Віктор! Так, розповідай, як так виникла, яка ця власна ідея в я тебе? Теж це хочу звучить дуже офіс. Дивовижно, насправді. Ну, друзі мене питають, що ще нового ти придумаєш, і на цей раз вийшло так. Взагалі, як виникла ідея, я дивився мотиваційне відео. Скажімо так, просто заходиш на YouTube, там вибуває щось тобі цікаве, і ти так дивишся мотиваційні відео, якісь там розвиваючі. І одного прекрасного дня я побачив відео, де розказали вражаючу історію Кайла Макдональда, який за 14 обмінів здійснив просто нереально на перші поля. Це обміняв червону скрепку, скріпку на власний будинок. Це була його мрія, і він виставив на соціальних мережах. І в 2005 році він рівно за рік і там декілька днів зробив цю свою мрію. Це американець? За 14 обмінів. Він канадієць. Абсолютно якийсь унікально фантастичний випадок, але це от та скрепка, це знаряддя здобуття домівки, так? Я розумію, що в Україні це трошки сприймається, нереально, трошки нереально, але хочу власним прикладом показати, що все в житті реально. Отож, ти дізнався цю інформацію, що цей чоловік досягнув успіху, вирішив зробити щось подібне. Як давно ти вже впроваджуєш цю ідею в життя? І взагалі, що кажуть друзі і знайомі? Я вирішив зробити це більш в форматі соціального експерименту. Чи вдасться мені повторити такий рекорд, але в межах України? Бо в Канаді, як ми розуміємо, для людей гроші не мають таке велике значення. І в загальному вони до цього ставляться більш так веселіше, типу, спробувати, чим мені. Друзі кажуть... Дехто просто думав, що це жарт, але більшість каже, та що круто, я б хотів, щоб мій друг, один прекрасний момент сказав, та от скріпка, от приватний кабінет, заходьте, завітайте до мене в гості. Тому більшість прийняла це весело і, в принципі, більшість якраз друзів на початку була активним учасником тих обмінів. Пройшло вже 5 обмінів. Розказати детальніше. Так, на що ти обміняв скріпку? Перший обмін був з моїм дуже хорошим другом, який вчився в мені групі, це був обмін скріпки на... мило, подарункове мило. Так. Другий обмін був з подарункового мила на білярний шар. Це також було з моїм другом. Він сказав, що цей шарик щасливий, тому його ціна піднялася одразу. Третій був на алкогольний напій. Це теж, типу, мій також друг. Він такий колекціонує трішки алкогольні напої, і він поміняв на алкогольний напій. А четвертий обмін – це було на скляні вітрини. Тож, давно я не бачився знайомим, скажімо так. Якось зустрілися ми, я кажу, от в мене такий проєкт, кажу, хочеш спробуй? Він каже, ти знаєш, в мене є скляні вітрини, зараз вони лежать без потреби, якщо хочеш, давай, чому би ні? Я обмінявся, ці скляні вітрини мені важко обходились, тому що вони по розмірах майже як стіл, але їх взяв до себе. І п'ятий обмін мені запропонував випадковий, це був надзвичайний, оце найвипадковіший обмін, тому що я вже проходить місяць, я розумію, що скляні вітрини, ну кому вони потрібні? Дуже важко було, хоча просто вартість скляних вітрин зросла, наприклад, з алкогольного напою, який коштував 300 гривень, до скляних вітрин, які коштували приблизно 1200 гривень, тобто... І скрепки, яка коштує 8 копійок. Це вже таке. Тобто різниця така. Так. До мене я написав в OLX там до чоловіка. Випадково. Просто я хотів зробити обмін. Просто так, хто в Тернополі, думаю, спробую на меблі. Можливо, це буде актуально. І пишу приблизно 8 людям. Такий соціальний експеримент, можливо, вам цікаво буде, можливо, захочете сприйняти участь. І один з 8 пише: цікаво. Ми там переписуємо, каже, ну, я тобі залишу свій телефон, подзвони, і типу, ми зв'яжемося. Я зв'язався, це був Андрій. Ми з ним поспілкувалися, він каже, у мене для тебе багато варіантів, я навіть не знаю, який ти вибереш. Він запропонував мені, спочатку починалися меблі,
Далі різна сантехніка, там був цілий ящик всякого всякої всячини, скажімо так, на близько 100 доларів. Третій варіант був бетонозмішувач, такий типу міксера, тобто похожий на міксера, бетонозмішувач, і типу він коштував 100 фунтів стерлінгів. І останній варіант, просто він мені припав до душі по емоціях, по тому, що кожен хотів би підбігти в Карпати, бо, можливо, не кожному треба бетонного змішувача, чи, скажімо так, досвід скляних вітрин показав, що Карпати – це буде всім. Ага. Це спрацює 100%. Так, тому я вирішив, я спитався в аудиторії, інстаграмі, і аудиторія вирішила, що потрібно сертифікат, можна це прочитати, так, озвучити. Це сертифікат на один день безкоштовного проживання в Карпатах, в населеному пункті Яблуниця, в будиночку на Гірському перевалі. Словом, курорт. Так, на курорт. Там, де цілий будинок на два дня, на один день, перепрошую, на один день, але двоповерховому будинку там приблизно 10-12 людей спокійно може міститися і відпочивати цілий безкоштовний день. Так. Це круто. Я просто хотіла сказати, що це насправді круто. А я тільки щойно дійшов до мого мозку, дійшла інформація, що скрепка, скріпка, скріплювати, ланцюжок, події. Символічне щось, символічне. Яка ланка це вже? Це п'ята? Це п'ята ланка. Ну, я впевнений, скоріш за все, що я не зможу побити рекорд Кайла Макдональда, але мені цікаво просто, чому Кайла можливо. Але тим не менше, в кінцевому результаті це 100% буде якийсь, це щось буде особливе. В мінусі ти не залишишся 100%. Ну, чесно, мінус мене не цікавить, тому що я розумію, я можу дійти до певної позначки, там 10 тисяч, 15 рень, але це не суть. Скажімо, процес, оце ключове. Коли ти в один прекрасний момент навіть кажеш, от машина стоїть, це її обміняв, і всі, машина на скріпку, ну, ти жартуєш. Я вже не говорю про приватний кабінет, коли взагалі всі будуть в шоці, напевно, а я особливо. А насправді є, чи існують якісь правила такого обміну? Розуміємо, що кожен товар має якусь певну цінність, так, матеріальну, чи якась певна обов'язкова градація, наприклад? Ну, загальному принципу більший – кращий. Скажімо так, мене більше цікавить, от я помітив по обмінах, що чим воно ефектніше, тим краще сприймається аудиторія. Тобто можна зробити якісь банальні обміни, що люди сприймають як так, а щось таке, що не кожен день зустрічається. Наприклад, для мене білярний шарик, мені було цікаво цей обмін зробити, я не знаю, тому що там мило трошки стандартніше, а вже білярний шарик, якось воно не так очікувано було для мене. Я думав, будуть перші обміни такі скріпка, ручка, там, не знаю, пеналчик, там таке. А вийшло якось воно так все і... Тобто перше, що спадає на думку, це будуть дрібницями якимись такими абсолютно непотрібними речами. Ну, 5 обмінів з 8 копійок до 100 доларів практично. Ну, і це мова йде про те, що 100 доларів – це не сезон, а в сезон коштує відпочинок до 5 тисяч гривень. Набагато дорожче. Так. Тобто цей сертифікат ти готовий обміняти на будь-що, ну, не зрештою, не на будь-що, на краще, так, в порівнянні з сертифікатом. Тобто будь-яка людина, яка нас зараз дивиться, може до тебе звернутися. Будь-яка людина, фірма, компанія, яким це надзвичайно вигідно, бо вони можуть вписати в історію себе. Тобто люди до мене часто звертаються, а чим взагалі це вигідно? Тобто, якщо я роблю обмін, чому я це маю зробити? А єдина причина, дуже банальна, всі, хто робив обмін, в один прекрасний момент зустрілися з Кайлом в будинку, він їх всіх завітав, і всі вони, крім того, що в пошукових сайтах пише кожна людина, яка зробила обмін, вони вийшли в історію. Тому назавжди там це просто реклама себе. І плюс можливість, скажімо так, спробувати себе в чомусь нового, нестандартному для кожного. Погодься, що це такий своєрідний ризик того, що ти стикаєшся з різноманітними думками, хоча на негативну я зазвичай взагалі там закривати очі. Аналоги таких обмінів в Україні? В Україні я не бачив. Немає. Я бачив тільки в сусідніх країнах, бачив схожі обміни, але в Україні я такого ще не бачив. Хоча я чув такі легенькі історії, ну вони просто не доходили до чогось такого там грандіозного. Але я чув тільки в сусідніх країнах, там були такі більш потужніші обміни. Тому... Це все залежить від ментальності людей. Та? Ти говорив на самому початку, що відношення до грошей простіше. Від кількості грошей в гаманці. Від кількості грошей в гаманці, матеріальне становище, ці всі фактори, вони впливають на останній те. Обмін це просто мені показало, це була та людина, яка була зацікавлена просто подивитися, чи здійсниться мрія. Тобто, от коли людина дивиться на це не в грошовому еквіваленті, а просто так, ну цікаво,
буде чи ні. Тому що будь-який обмін наступний, він, в принципі, попередньо ти теж отримуєш щось. Тобто ти не виходиш так, що ти віддаєш і виходиш, тільки втрачаєш. Угу. Тобто ти теж щось отримуєш, просто менше. Але, я думаю, та реклама, яку ти отримуєш в кінці, якщо це все збудеться, буде набагато ефективніше. Куди звертатися тим людям, які хочуть взяти участь у такому експерименті? Фейсбук, Інстаграм. Тебе там Віктор можна Гунька, пишіть, я буду тільки щасливий. Чи готуєш ти якісь такі спеціальні промоційні відео цієї акції для того, аби люди більше про це дізнавалися, знову ж таки, в тому ж самому Інстаграмі? В кожен обмін я закидаю в Інстаграм, там збережених сторіс, є кожен обмін поступово, там перший обмін, другий, третій, четвертий, п'ятий. А також я недавно, на днях буквально, зняв короткий екскурс. Тому що дехто не розуміє, чи це скрипка одразу міняється на квартиру, як це відбувається, що хто робить. Тому я сказав, що це поступовий ланцюжок, де рядом багатьох обмінів відбудеться цей, надіюсь, вражаючий обмін на приватний кабінет. Якщо говорити про приватний кабінет, ти студент-медик. Штурмуєш медицину, вашу свідомість. Скільки коштує, зрештою, орендувати чи, можливо, купити приватний кабінет у Тернополі? Яка це приблизно сума? Ну, скажімо так, переважно приватний кабінет в більшості це береться або квартира якась, яка власне робиться як приватний кабінет. Скажімо так, на якусь площу, певно, я не знаю, яка ціна, але скоріше все на однокімнатні, двокімнатні квартири. Я буду щасливий навіть однокімнатної квартири, скажімо так, тому що це вже залишиться історія. Та. Приблизно, я думаю, мене цікавить не зразу готовий варіант, просто з сирої квартири це буде приблизно, напевно, 25 тисяч доларів. Ну, це немало. Це немало. Це сума величезна для студента-медика, зрештою, для будь-кого. Так, а особливо з нашими реформами останніми, я розумію, що чому би ні. А який фах ти обрав в медицині? Я обрав оториноларингологію. Ой-ой-ой, так, я боюсь вимовляти. Простіше називати лор. Лор, вуховорлоніст. Насправді, це надзвичайно цікаво, надзвичайно незвично. І що ми тобі хочемо побажати? Нехай у тебе все вдасться, обов'язково. І ми тебе запросимо у студію «Файного ранку», коли цей експеримент добіжить до свого завершення і порадіємо спільно, якщо дійсно ця мрія збудеться. Я більше ніж переконаний, що коли... Спасибі, я тобі дякую, але ще хочу закінчити. Коли насправді це ти своїм експериментом, ну не своїм експериментом, а цим експериментом доведеш, що реально в цьому кабінеті не буде відбою. Ми перші записуємося в чергу на прийом, на перевірку вуху, горло, носа. Сподіваємось, що справді, що ця ініціатива буде мати продовження і втілення. Дякуємо тобі, що взагалі робиш такі речі, і це не може не тішити. Віктор Гунька з експериментом соціальним «Твій обмін наступний». От така, як червона скрепка може привести до великого успіху.